Катерина Карташова поховала чоловіка у 2006 році. За декілька місяців до цього він влаштувався моряком через одеське крюїнгове агентство. У перший рейс відправився в листопаді. В січні Катерині повідомили, що її чоловік втратив ліву ногу і знаходиться у шпиталі Сан-Лоренсо, що в Аргентині. За три дні Олександр помер. Через дві тижні його привезли. Рятувальні служби потребували справку смерті. Її не було. Всі документи, які прибули з тілом, вони були на іспанському язикі. Я нікому не могла об'яснити, откуда він у мене, де я його взяла, причину, чому у мене умер муж. Жінка звернулася до жовтневої прокуратури Дніпра, але там її переадресували в Одеську обласну. Так і почалось 12-річне протистояння правоохоронної системи та Катерини, яка вимагала від прокуратури єдиного – розпочати кримінальне провадження за фактом смерті її чоловіка. Після розтину тіла з'ясувалося – в моряка немає внутрішніх органів, серце та легені зникли. Я требувала возбудити уголовне діло по факту гибелі моєго мужа. Все, що вони написали в отказі, возбуждение уголовного дела в конце 2006 года, то, что муж сам должен был отвечать за оказание первой медицинской помощи на судне. Ну, согласно их логике, то, получив травму ноги, он тоже, собственно, должен был сам себя обслужить. З часом відповідь прокуратури змінилась на таку. Мовляв, у ситуації немає складу злочину. Сама жінка розповідає, ініціювала необхідні експертизи, аби довести, що причина смерті чоловіка – халатність лікарів. Тож дії прокуратури визнала недбалістю та пішла відстоювати свою правоту до суду. Це затягнулось на 12 років. Формулювання моєї експертизи, експертизи з головного бюро СМЕ, вона мені дозволяла требувати мільйон доларів с аргентинских врачей. Вот вместо этого миллиона долларов, вместо благодарности к этой стране, которая мне помогла, гордости за эту страну, а самое главное, справедливости, которую я хотела получить, и вынуждена в Днепропетровском суде показывать все собранные мной документы и просить 5 миллионов гривен за борьбу с идиотами, с системой. У 2018 році апеляційний суд Дніпропетровської області все ж виніс рішення на користь Катерини та зобов'язав прокуратуру Одеської області виплатити 5 мільйонів гривень моральної компенсації. Але на цьому справа не закінчена. Рішення не зв'язане з процедурою вияснення, хто ж винуват в тому, що своєвременно не була встановлена причина смерті громадянина України і не було зроблено відповідний запит. То, что сегодня информация внесена в Единый реестр, это не таким образом не решает проблему. У свою чергу представники прокуратури Одеської області кажуть, будуть подавати касаційну заяву, бо не вбачають причин, за якими сума моральної компенсації сягнула цифри із 6 нулями. Не обґрунтоване нарахування моральної шкоди, оскільки ми вважаємо, що не було спричинено моральної шкоди, що безпідставно вважати, що прокуратура не вжила жодних заходів, тому що провадження були, наглядові були. Поряд із цим, оскільки сталося це все на території іншої держави і розслідували інші органи, тому вважати, що прокуратура спричинила якусь моральну шкоду протягом років, це є необґрунтованим і безпідставним. Прокуратура намагатиметься оскаржити рішення в суді, але Катерина все ж сподівається, що 12-річна боротьба із системою врешті закінчиться. І вона одного дня дізнається, чому насправді помер її чоловік. Аліна Ельфтєрова, Олександр Височин, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.